на черзі новини спорту від В'ячеслава Цимбалюка. Доброго ранку. Вітаю, Настя. Фінал Ліги чемпіонів у Києві все ближче, тож якщо у вас син так любить подорожувати, а ще більше любить футбол, стежте уважно за своїми кредитками. Сьогодні відбудеться перший півфінальний поєдинок Ліги чемпіонів на англійському стадіоні Енфілд. Ліверпуль та Рома розпочнуть боротьбу за право грати 26 травня у фіналі, який відбудеться на НСК Олімпійській у Києві. Обидві команди вже вибили головних фаворитів турніру – Манчестер Сіті та Барселону, відповідно, і зупинятися за крок від фіналу не збираються. Потужна атакувальна міць проти організованого захисту. Під таким девізом сьогодні у Лізі чемпіонів відбудеться перша півфінальна дуель. Ліверпуль прийматиме Рому. Особлива увага прикута до нападника мерсисайдців Мохамеда Салаха. І не лише тому, що днями єгиптянин отримав нагороду «Гравець року в Англії». Свого часу Мо відіграв 2 сезони у Ромі. І саме з табору римлян Салах перебрався до Ліверпуля. Загалом в обох команд відсутні серйозні кадрові втрати. І на думку італійського тренера Еусебіо Ді Франческо, у сьогоднішній грі визначальну роль гратимуть не лише окремі виконавці, а оболівальники. Енфілд – неймовірний стадіон. Англійські арени взагалі надзвичайно красиві. Ми в Італії не звикли до того, що вболівальники перебувають близько до поля. І це грає на користь господарів. Ліверпуль відрізняється від Барселони в плані швидкості. Щоб перемогти, ми повинні з потенційних слабких місць суперника витиснути максимум користі для себе. Взагалі тема вболівальників для Ліверпуля особлива. Адже клуб докладає максимум зусиль, щоб заворушення, які передували чвертьфіналу проти Манчестер-Сіті, не повторилися. Нагадаю, що тоді на шляху до Енфілда фанати Ліверпуля закидали сторонніми предметами автобус з городянами. Юрген Клопп закликав болівальників всю енергію віддати на стадіоні гарячою підтримкою. Рома – неймовірний клуб, футбольна родина, відома всьому світу. Не потрібно кидати нічого в автобус суперників. На стадіоні – так, підтримуйте команду, але за його межами проявляйте повагу до опонентів. Ми конкуренти лише на футбольному полі. Це гра. Ліверпуль – чудове місто. І ми можемо це довести. Останній візит Роми на Енфілд датується 2002 роком. Тоді у другому груповому раунді мерсисайдці перемогли 2-0. Олександр Якуба, факти, ICTV. Тим часом триває запекла боротьба за чемпіонство у першості Португалії. У 31-му турі Бенфіка перемогла на виїзді Ешторіал 2-1 і очолила турнірку. Втім, ненадовго. Напередодні в останньому матчі туру Порту повернув собі лідерство. Дракони, граючись, розібралися з Вікторією де Сетубал. Вже на 6-й хвилині незграбністю голкіпера гостей на добивання скористався Марега, після чого голи у ворота сетубальців посипалися рясно. Як вам, наприклад, удар через себе між ніг воротарю? М'яч гостей за рахунку 0-3 нічого не змінив. Порту забив ще двічі. Перемога драконів 5-1 і перевага лідера над Бенфікою знову зросла до 2 очок. До завершення чемпіонату Португалії залишилося 3 тури. Якщо футболіст – душі актор, то не потрібно заривати цей талант у землю. Так, вочевидь, вирішив гравець грецького Олімпіакоса Марко Марін. Поєдинку його команди проти клубу «Аполлон Смірніс». Під час небезпечної атаки пірейців арбітр не помітив гру рукою в захисника «Аполлона». Але повтори для суддів у чемпіонаті Греції ще не запровадили, тому доводити хибність такого рішення футболісти взялися традиційно – обуренням, криками і тиском. Суддя вправно відмахувався від обурених гравців Олімпіакоса, і раптом один з них впав, наче підкошений. Це німець боснійського походження. Марко Марін вдав, ніби його вдарив арбітр. Незрозуміло, на що розраховував футболіст, адже рефері ледь його зачепив і навіть сам не зрозумів, чого той впав. Зрештою, арбітр оцінив акторські здібності Маріна жовтою карткою, але Марко увійшов у роль і продовжив трагічний етюд вже перед своїм тренером, відмовляючись грати. І тому довелося буквально виштовхувати горе-актора на поле. Та дарма, Олімпіакос програв 0-1. Програла і збірна України з хокею в другому поєдинку чемпіонату світу в дивізіоні 1B у Литві слідом за стартою з витягою над Румунією. Підопічні Олександра Завицького в суху поступилися Естонії 0-2. Закинута шайба естонців вже на 39-й секунді матчу та ще один влучний кидок прибалтійців за 8,5 хвилин так приголомшили збірну України, що за решту поєдинку наші хокеїсти не змогли бодай скоротити відставання. Тож після 2 матчів в активі українців 2 очки і 4-те місце на останню сходинку, що вирушить у нижчий дивізіон, поки претендують Румунія та Хорватія, з якою Україна зіграє завтра, а на підвищення в класі поки кращі шанси у господарів Литви.
Українські тенісистки дебютують на престижному турнірі серії прем'єр у Штутгарті. Вперше візьме участь у Porsche теніс гран-при. Четверта ракетка планети Еліна Світоліна. Українка у ранзі третьої сіяної автоматично потрапила до другого кола, де чекає на переможницю пари Юлія Георгес Маркета Вондроусова. Ще одна українка, 15-річна Марта Костюк, яка пройшла нелегку кваліфікацію, також дебютує на турнірі в Штутгарті. Сьогодні Марта зійдеться з місцевою тенісисткою Антоніо Лотнер. Тим часом у чоловіків в Барселоні стартував турнір з призовим фондом понад 2,5 мільйони євро. Лідер світового рейтингу Рафаель Надаль вже в другому колі, а ось його співвітчизнику Гільєрмо Гарсі Лопесу довелося добре попітніти, аби подолати стартовий раунд. Японець Юїчі Сугіта двічі доводив справу до тайбрейку, але обидві партії завершилися на користь Лопеса. Наступним суперником Гільєрмо Гарсі буде ще один, але більш майстровитий японець Кеї Нісікорі. Австралієць Мет Холл переможець другого етапу світової серії авіаперегонів Red Bull Air Race. У французьких Каннах він зумів обійти переможця попереднього етапу в Абу-Дабі Майкла Гуліана. Американець був найшвидшим у кваліфікації, втім під час перегонів все ж програв австралійцеві 72 тисячних секунди. Перемога дозволила Холлу піднятися на другий рядок в чемпіонаті, поступаючись лідеру, тому ж таки Гуліану, трьома очками. Чинний чемпіон Йосіхіде Муроя з Японії продемонстрував над Каннським узбережжям четвертий час і тримається у загальному заліку третім. Із мрією про Каннське узбережжя, але з думками про роботу, Анастасія Мазур та вся наша редакція готується до наступного випуску фактів о 12:45. Обов'язково дочекайтеся, буде багато цікавої інформації. Усі новини є на нашому сайті, адреса зараз на ваших екранах. Гарного дня і до зустрічі о 12:45. На все добре.